22 вересня у селі Криховичі більше 50 жителів Рожнятівщини на 4 години паралізували рух дорогою Калуш-Осмолода. Люди вимагали ремонту траси, адже вона вже більше 30 років у жахливому стані. Тепер протестувальники приїхали до обласного центру під адмінбудівлю, аби проконтролювати чиновників. Це вже заставляють обставини в зв'язку з тим, що приближається зимово-осінній період і там далі піде слякоть, заморозки, тобто виконання таких робіт вже буде унеможливлене. Чекаємо. Деякі ділянки цієї дороги все ж зремонтували. За словами мешканців сіл, це були найгірші частини. Втім, на цьому все зупинилось. Виділено було частину коштів в сумі, так як повідомив нам підрядник, 12 мільйонів, які були розподілені на напрямок наш Рожнятів-Вербівка. Це було зроблено картами, відповідно, а інші напрямки в нас взагалі не ремонтуються. Щотижня до батьків у село Красне намагається доїхати без пригод і пані Любомира. Однак такою дорогою це неможливо. Я як водій тільки відвідую станції техобслуговування. Туди не доїздить швидка. Я хвилююся за батьків, бо там не їздить півтора року автобус. І взагалі село стає чисто відрізане від цивілізації. Учасників протесту на сесію Івано-Франківської області обласної ради не пустили. Крім того, питання виділення коштів на дорогу Калуш-Осмолода чиновники зовсім не розглядали. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».